Після розведення сил на Донбасі українські військові відійдуть на позиції, які займали у 2016 році. Про це заявив начальник Генштабу Руслан Хомчак. Утім, бойовики не припиняють обстріли Золотого. За минулу добу вони гатили двічі із гранатометів різних систем. Жителі містечка, звідки заплановане відведення українських військ, проти цього, кажуть, його одразу займуть проросійські бойовики. Тим часом Нацкорпус залишається в Золотому і закликає інших ветеранів війни на Донбасі висловитися проти розведення військ. Розлогіше про цю ситуацію Олена Стецюк. Мир будь-якою ціною не для нас. Жителі Золотого вимагають не відводити українські війська з рідного їм містечка. Цей населений пункт може стати наступним після станиці Луганської, звідки мають піти українські армійці. Тому що ми боїмося, що буде ще більше війна, ніж була. Боимся разрушить. Куда нам деваться? Ну, конечно. Мы здесь живем, мы хотим здесь жить. У нас есть дети, внуки. Місцеві жителі кажуть, обстріли бойовиків чують чи не щодня і вже розрізняють, із чого гатить ворог. Я вообще-то даже не сомневалась, что начнутся обстрелы накануне разведения. И вот вчера это было. Да, такой был обстрел страшный, очень страшный. И действительно, что и автоматные очереди, и какие-то говорят, что люди уже даже различают, понимаете, тяжелое орудие, когда стреляют, и вот эти очереди автоматные. Порушення режиму тиші, зокрема і на ділянці розведення сил, підтверджують в Мінобороні. Ворог знову цього разу двічі обстріляв ділянку розведення сил і засобів в районі населеного пункту Золоте, застосувавши станкові, протитанкові і автоматичні гранатомети та великокаліберні кулемети. Поки відведення українського війська відтерміновується через порушення бойовиками домовленостей про припинення вогню. Тим часом Нацкорпус залишається у Золотому та закликає інших ветеранів висловитися проти розведення військ безпосередньо в Золотому. І вже низка ветеранських та політичних організацій підписали меморандум Донецького обласного штабу спротиву російському реваншу, повідомили у Нацкорпусі. Прошу кожного ветерана, кожного українця, який має таку можливість, їхати сюди, в Золоте, протестувати тут, не давати виводити саме тут, показати свою позицію. І якщо тут буде декілька тисяч українців, вони не наважаться на те, щоб 9-го розводити війська. Не залишать свої позиції і бійці української добровольчої армії, попри анонсоване розведення. Про це заявив заступник командира Андрій Гергерт в ефірі телеканалу АТР. В добровольчій армії оголошено мобілізацію. Гергерт заявив також, добровольці хочуть зустрітися з Володимиром Зеленським, щоб обговорити ситуацію на фронті. Утім, поки домовитися про зустріч не вдається. Ми, в свою чергу, кажемо вже і заявляємо, ми з війни не підемо. Там, де він відведе війська, ми зайдемо і заведемо туди 1000 людей. Крізь добровольці оголошена мобілізація повна. Ми ні одного метра української землі не віддамо. Тим часом, на думку міністра закордонних справ Вадима Пристайка, існує щонайменше 3 сценарії завершення війни на Донбасі. Про це він заявив в ефірі програми «Свобода слова» на ICTV. За його словами, нині президент Володимир Зеленський намагається продовжити розпочати ще у 2014-му мінський процес. Інший варіант – домовлятися про введення на Донбас миротворців ООН. Якщо формула Штайнмаєра не спрацює і завершити війну не вдасться, навіть за допомогою миротворців доведеться розглянути третій, так званий кіпрський сценарій – замороження конфлікту. Можна зробити 3 варіанти. Я бачу, що не менше 3. Можна спробувати домовитись в рамках того несправедливого процесу, який ми з вами влізли багато років тому назад. Друга тактика – тягнути безкінечно довго, поки будуть вбивати наших солдат, поки наші люди, які знаходяться по ту сторону лінії дотики, зненавидять нас остаточно, і ніколи ми не зможемо повернути. І третій варіант – ніколи більше не повертатися до цієї частини України. Нагадаю, 1 жовтня Володимир Зеленський заявив, що на зустрічі тристоронньої контактної групи з врегулювання ситуації на Донбасі домовилися про початок розведення військ у Петровському та Золотому. Улітку розведення сил відбулося у станиці Луганській. Розведення військ у Золотому та Петрівському, яке мало би відбутися 7 жовтня, відклали. Бойовики не припиняють гатити по Золотому. Олена Стецюк, Заман, АТР.